Вітаю! В ефірі програма «Межа». Межа, за яку не варто переступати, аби не потрапити за грати. Дивіться у програмі про таке. Засуджені мають свої професійні болячки. Шкірними захворюваннями. І часто люди приїжджають, яким потрібна консультація стоматолога. Хто не працює, той їсть, але сидить від дзвінка до дзвінка. Ті, що не працюють, якщо в них немає заохочень, переважно комісія відмовляє. 12 років за ґратами. Чи лячно виходити на волю? Все таке різноцвітне, тут звісно привик до одного і того саме, все одно і теж. Судове засідання в тій чи іншій справі закінчується вироком суду. Він стає розподілом між статусом ув'язненого і статусом засудженого. Після того, як вирок вступає в законну силу, особа потрапляє в місця позбавлення волі. Як на практиці відбувається таке потрапляння і що чекає людину в колонії, про це у нашому сюжеті. Так відбувається етапування засуджених до колонії. Якщо прибуває кримінальний авторитет або ж заядлий злочинець, то уся зона про це дізнається заздалегідь, бо тюремна пошта працює оперативно. Одразу після прибуття засуджених поміщають до так званого карантину. Тут вони адаптовуються та ознайомлюються з правилами колонії. Впродовж 2 тижнів засуджених вивчають пенітенціарники. В перший день роз'яснюються основні вимоги режиму утримання, порядок відбування покарання. Що засудженим можна, що не можна, що забороняється. Стан здоров'я. Проводиться ряд психологічних бесід, в яких визначається, чи засуджений має якусь професію, освіту. Відповідно, якщо немає, то зараховуємо до навчання у середній школі або у профтехнічне училище. Визначаєте якусь тестову схильність до того, до того? Так, цим займається психолог установи, він також спілкується з засудженими, збирає їх, проводить їм тестування, вивчає психічний стан, можливо, там якісь психологічні відхилення є такого плану. По прибуттю усі засуджені в обов'язковому порядку проходять ретельний меддогляд. Після прибуття засуджені в першу добу проводять первинний огляд з метою виявлення осіб, яким було заподіяно тілесні ушкодження, або які несуть економічну якусь загрозу, або може треба надати якусь невідкладну допомогу медичну. Частина засуджених – це колишні безпритульні або ж соціально занедбані. Усі вони мають переважно одні болячки. Найчастіше у первинному огляді ми зустрічаємося з шкірними захворюваннями. І часто люди приїжджають, яким потрібна консультація стоматолога. Якщо в нас зустрічається випадок, якщо є ВІЛ-інфекція, ВІЛ-інфікована, то ми зразу його на диспансерний облік його ставимо. І далі консультуємо його і продовжуємо з ним працювати, щоб не було розповсюдження. А з чим це може бути пов'язано? Чому більше шкірні захворювання? Шкільні захворювання у нас зустрічаються у молодих людей, які приїжджають, які були недоглянуті, які вже якісь втратили підтримку якісь від батьків, які вже не мають таких речей. Стоматолога консультація теж багато кому потрібна, бо не дивляться за собою і не мають можливості для огляду своєї ротової порожнини. Після карантину засуджених переводять до спальних приміщень. Тут вони намагаються створити домашній затишок, щоправда, в межах дозволеного. Кілька книг, світлини рідних, ікони. Ці атрибути переважно спостерігаються біля кожного ліжка. Михайло у колонії вже 12 років. За грати потрапив ще 17-літнім. Про світ за мурами знає лише з телевізора.
Каже, що трохи лячно виходити, адже усе дуже змінилося за останнє десятиліття. Слідкую в новинах, ну, новості смотрим. Звісно, страшно. А до чого не бачите, коли зробити? Все таке різноцвітне, тут звісно привик до одного і того ж саме, все одно і те. Одні засуджені працюють, інші вчаться, а є такі, хто байдикує. Щоправда, працюючі мають переваги, адже окрім зароблених грошей, отримують шанс швидше повернутися на волю. Усе вирішує комісія, яка засідає двічі на місяць. Члени комісії, хто за те, щоб матеріали на засудженого Снюта, Руслан Володимирович, скерувати до суду для вирішення питання його мовного розгляду? Прошу усувати. Одноголосно. Так, комісія приймає рішення, матеріали відносно вас скеровуємо до суду для вирішення питання вашого звільнення. Адміністративна комісія бере до уваги, в першу чергу, це зразкову поведінку, сумлінне ставлення до праці, до навчання, участь у програмах диференційованого виховного впливу, відсутність стягу, ті, що не працюють, якщо в них немає заохочень. Переважно комісія відмовляє. Щоправда, суд не завжди бере до уваги рішення комісії і відмовляє в клопотанні адміністрації колонії. Але подібне трапляється вкрай рідко. Усі папери щодо засуджених оформляються у спецвідділі. Це щось на кшталт відділу кадрів на волі. Тут зберігаються усі особові справи в'язнів, готуються документи на дострокове звільнення. Кожен засуджений, який відбуває покарання, має 3 пільги. Якщо він стає на шлях виправлення, до нього застосовується стаття 101 Кримінально-виконавчого кодексу. Це перевід до дільниці соціальної реабілітації. Далі, якщо засуджений став на шлях виправлення, це заміна невідбутої частини покарання більш м'яким. Тобто обмеження волі, або громадські роботи, або виправні роботи. Це вже суд застосовує. І третя пільга, якщо засуджений довів своє виправлення, це застосовується умовно-дострокове звільнення згідно статті 107, якщо засуджений скоїв злочин, будучи в неповнолітньому віці, і згідно статті 81 Кримінального кодексу України. Утім, дуже часто трапляється, що засуджені, зокрема без хатчинки, навмисне скоюють дрібний злочин, аби знову потрапити до цюпи. Бо тут їм завжди гарантовані тепле ліжко та постійна і смачна пайка. А на волі це треба шукати. Сьогодні гостем нашої програми є начальник сектору по контролю за виконанням судових рішень Управління пенітенціарної служби Львівщини пані Тетяна Зубач. Вітаю вас. Добрий день. Пані Тетяна, для початку нагадайте, будь ласка, нашим глядачам, які види установ виконання покарань передбачені українським законодавством, чим вони відрізняються і які саме установи є в пенітенціарній службі Львівщини? Відповідно до статті 11 Кримінально-виконавчого кодексу, є наступні установи виконання покарань. Це перше – арештні доми, які виконують покарання у вигляді арешту. В арештних домах тримаються особи, які скоїли злочини невеликої тяжкості, особи повнолітні. Можуть відбувати покарання також неповнолітні особи, яким на момент винесення вироку виповнили 16 років. Наступне – це кримінально-виконавчі установи і спеціально виховні установи, так звані виховні колонії, які виконують покарання для неповнолітніх осіб. В свою чергу, кримінально-виконавчі установи поділяються на два типи. Кримінально-виконавчі установи відкритого типу, так звані виправні центри, і кримінально-виконавчі установи закритого типу, виправні колонії. Виправні центри виконують покарання у виді обмеження волі для осіб, які засуджені за злочини невеликої та середньої тяжкості, засуджені вперше, і яким визначено покарання у виді обмеження волі. Також обмеження волі застосовується до осіб в порядку статті 82 Кримінального кодексу України. Це в порядку заохочувальної норми, заміна невідбутої частини покарання на більш м'яке. Про заохочувальні норми ми поговоримо трошки пізніше, якщо ви не проти. І також навпаки, відповідно до 389 статті, обмеження волі призначається у разі, якщо особа ухиляється від відбування покарання, не пов'язаного з позбавленням волі. Тобто той самий вид покарання може розглядатися і як заохочення, і як, скажімо так, більша строгіша кара, так? Так, точно. Виправні колонії закритого типу
поділяється по рівню безпеки на колонії мінімального рівня безпеки, середнього рівня безпеки і максимального рівня безпеки. В залежності від тяжкості скоєного злочину, в колоніях мінімального рівня безпеки утримуються засуджені вперше до позбавлення волі за злочини невеликої тяжкості. Такі колонії мінімального рівня безпеки поділяються на мінімальні колонії мінімального рівня безпеки з полегшеними умовами утримання. Це, як правило, відбувають покарання засуджені за злочини, скоєні з необережності. Це, можливо, якісь аварійщики, щось таке, так? Так. Да. Угу. І колонії мінімального рівня безпеки з загальними умовами утримання. Відбувають покарання чоловіки засуджені вперше за злочини невеликої тяжкості, жінки засуджені за злочини як невеликої, середньої, тяжкі та особливо тяжкі злочини. Є також колонії середнього рівня безпеки. Там утримуються засуджені, скоєні за злочини тяжкі і середньої тяжкості. Засуджені як вперше, так і неодноразово засуджені. Також утримуються засуджені, які скоїли злочини середньої тяжкості під час відбування покарання. Зрозуміло. І існує колонія максимального рівня безпеки, в яких утримуються засуджені, яким призначене покарання у виді довічного позбавлення волі. Також засуджені, які скоїли умисні особливо тяжкі злочини, і злочини скоїли тяжкі, особливо тяжкі під час відбування покарання у виді позбавлення волі. З назвами і з розподілом все чітко і зрозуміло, логічно, мінімальний, середній, максимальний. Скажіть, будь ласка, яким чином і хто визначає, до якого рівня безпеки і в яку саме колонію направляти того чи іншого засудженого? У слідчому ізоляторі створена регіональна комісія з питань розподілу, направлення та переведення осіб, засуджених до позбавлення волі в межах області. Після того, як вирок вступає в законну силу, на комісії визначається рівень безпеки, колонія з відповідним рівнем безпеки, куди буде скерований засуджений для подальшого відбування покарання. При цьому враховується ступень тяжкості скоєного злочину, попередні судимості засудженого, де до засудження проживала особа, де проживають його близькі родичі. І таким чином Де проживала особа і де проживають родичі, враховується в сторону покращення для засудженого чи в створення жорсткіших умов? Звичайно, де для покращення, для підтримки соціальних зв'язків, то все враховується. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, по одній тій самій справі засуджено декілька осіб, і їм всім визначено той самий рівень безпеки, чи достатньо в межах області колоній, щоб їх всіх розмістити? Ні, в межах області в нашій недостатньо колонії, в зв'язку з тим подальший розподіл таких осіб, а саме, коли є співучасники злочину, коли особа проживала до засудження в іншому регіоні, де скоїла злочини, на даний час там проживають близькі родичі, то таких осіб вже розподіляє в подальшому Державна пенітенціарна служба, направляє їх за межі області для відбування покарання. Тобто, умовно кажучи, якщо декілька таких львів'ян скоїли злочин і немає місця у Львові, то вони можуть відбувати покарання, умовно кажучи, і в Дніпропетровську, і в Запоріжжі, і в будь-якій іншій області, де є колонія відповідного рівня. Так? Так. Пані Тетяна, час від часу в програмі «Межа» ми звертаємося до досвіду європейських пенітенціаріїв. Зокрема, нам відомо, що в польській пенітенціарній службі є така практика, закріплена законодавством, що особа має можливість і такий обов'язок самостійно добиратися до місця подальшого відбування покарання. Тобто суд її визначає, де вона відбувається покарання, видає відповідний припис, і вона за свої кошти в певний час приїжджає туди, де має вона, скажімо так, сидіти. Чи щось таке передбачено українським законодавством, і наскільки це взагалі доречно і цікаво в плані економії державних коштів або самодисципліни засудженого? Нашим видом законодавства передбачені окремі види покарання, при яких засуджений може самостійно прибути до місця відбування покарання. Це так зване обмеження волі, коли засуджений прибуває до виправного центру. Кримінально-виконавча інспекція вручає засудженому припис, і на протязі 3 діб він має виїхати і прибути в назначений час до виправного центру. У разі, якщо людина своєчасно не з'являється
до виправного центру чи ухиляється від отримання такого припису, така особа за рішенням суду скеровується в місця обмеження волі вже в примусовому порядку. На практиці, як показує практика, засуджені не завжди свідомо відносяться до виконання такого покарання, так? І не завжди свідомо їдуть для відбування покарання. Скажіть, будь ласка, час від перебування в дорозі до місця відбуття покарання зараховується в термін відбуття покарання? Ні, в термін відбуття покарання не зараховується. З прибуттям зрозуміло, тепер давайте трошки поговоримо про саме відбування покарання. В разі законослухняної поведінки засудженого, тобто якщо він працює, як ми вже знаємо, сумлінно ставиться до праці, до навчання, здобуває професію, на нього поширюються певні заохочувальні норми, так звані. Нагадайте, будь ласка, нам, що це за норми і чим вони визначені, як вони застосовуються практично. Дійсно, є такі пільги в нас заохочувальне, передбачене законодавство. Насамперед, це умовно-дострокове звільнення від призначеного судом покарання. Тобто при відбутті певної частини покарання, в залежності від ступеня тяжкості злочину, засуджений звільняється умовно-достроково і контроль за його поведінкою здійснюють органи поліції. Також, відповідно до 82 статті Кримінального кодексу, може бути замінено на відбуту частину покарання на більш м'які. Це можуть бути громадські роботи, якщо на відбутий термін становить менше 6 місяців. Це може бути виправні роботи при умові, якщо засуджений на момент звільнення з установи буде забезпечений робочим місцем. І це може бути обмеження волі, про яке я вже розповідала. Скажіть, будь ласка, чи є, крім перерахованих вами заохочувальних норм, а також закінчення терміну відбування покарання, якісь законні шляхи до засудженого вийти за межі установи? Засуджений може бути також звільнений на підставі указу президента про помилування. Може бути звільнений, може бути йому скорочена частина невідбутого покарання, а також у разі, якщо буде застосовано амністія. Зрозуміло. Пані Тетяно, дякую. Глядачам нагадую, що гостем студії сьогодні була начальник сектору по контролю за виконанням судових рішень управління Державної пенітенціарної служби Львівщини пані Тетяна Зубач. Дякую. Дякую. Перед тим, як продовжити розмову в студії, пропоную переглянути інфографіку, яку ми спеціально для вас підготували. Довідка про кількість засуджених в установах виконання покарань впродовж цього року. Цьогоріч було звільнено з місць позбавлення волі на Львівщині 1347 осіб. Залишились відбувати покарання 3539 в'язнів. З них 7 засуджених сидять за бандитизм. 453 особи за навмисне вбивство. Ще 5 злочинців засуджені за вбивство на замовлення. Також у колоніях перебувають 85 гвалтівників, 847 крадіїв майна, 533 грабіжники, 432 особи за розбій, 35 осіб за вимагання та 353 засуджених за зберігання та використання наркотиків. Для обговорення теми сьогоднішньої програми ми запросили в студію заступника начальника відділу охорони режиму нагляду і безпеки управління пенітенціарної служби Львівщини, підполковника внутрішньої служби Володимира Цибровського. Вітаю вас, пане Володимир. Добрий день. Пане Володимир, з сюжету, який ми сьогодні подивилися, стає зрозуміло, що доставка засудженого з місць попереднього ув'язнення до колонії виконується не пенітенціарною службою, а, наскільки було видно, Національною гвардією України. Яким чином організовується взаємодія між службою, яку ви представляєте, і Національною гвардією? Скажіть, будь ласка. Ну так, дійсно. Після засідання регіональної комісії, після складання відповідного наряду, пенітенціарна служба звертається до Національної гвардії України, яка, в свою чергу, формує підрозділ конвоювання, забезпечує службовим автотранспорт. Якщо установа, в яку етапується засуджений, знаходиться в межах Львівської області, то відповідно етапування здійснюється спеціальним автотранспортом. Якщо ж установа знаходиться за межами Львівської області, тоді етапування здійснюється залізничним транспортом. Знову ж таки, етапування залізничним транспортом так само здійснює Національна гвардія України.
А процес передачі засуджених вже безпосередньо проходить в пункті обміну в установі. Тобто фактично в сюжеті ми бачили так. Якраз такий обмін, котрий відбувався між підрозділами. Так, точно. Пане Володимир, мені відомо, що раніше такі функції по конвоюванню здійснювали внутрішні війська України до їх реорганізації, скажімо так. В той же час в ряді європейських держав ці функції покладені на пенітенціарну службу. Чи є якісь такі наміри, думки, напрацювання змінити українське законодавство і доручити пенітенціарній службі України це завдання? Так, дійсно, раніше в Україні в конвоюванні здійснювалися військовослужбовцями внутрішніх військ, потім воно відповідно прийшло до Національної гвардії України. Ну, в європейських країнах конвоювання здійснюється не тільки підрозділами чи спецпідрозділами пенітенціарних служб цих країн, а й звичайною поліцією їхньою. От, на даний час на рівні Кабінету міністрів якраз обговорюється питання щодо передачі конвоювання пенсіонарній службі. Ну, відповідно, питання досить важке, тому що необхідно, по-перше, воно тягне за собою збільшення особового складу. Збільшення особового складу, відповідно, навчання особового складу, відповідно, забезпечення всією базою, спеціальним автотранспортом і так далі, що тягне за собою досить значні кошти. То, по суті, це вже є складна досить інфраструктура, так. Яка відлагоджена, і її підпорядкування, це воно таке досить непросте завдання. Непросте завдання, так. Ну, зараз якраз, будемо казати, вирішують ті питання. Поки зрозуміло з конвоюванням, давайте перейдемо від моменту доставки вже безпосередньо до самого перебування засудженого в місцях позбавлення волі. Скажіть, будь ласка, які є заборони чи обмеження для засудженого? Яким нормативним документом чи документами це визначено? І які можливі наслідки в разі порушення ним такої заборони? Зрозуміло. Значить, ну, по-перше, підставою для виконання відбування покарань є вирок суду, який вступив в законну силу. Значить, крім того, права та обов'язки засуджених, які перебувають в установах, передбачені чи прописані у Кримінально-виконавчому кодексі України, а також відомчих документах наших, зокрема, це правила внутрішнього розпорядку, які затверджуються наказом Міністерства юстиції. Значить, що заборонено засудженому? Для прикладу. Так, ну, як для прикладу, пару пунктів. Значить, по-перше, це самовільне залишення установ, виконання покарання, порушення лінії охорони, виготовлення, зберігання, використання грошей, цінностей, предметів, інших речей, які заборонені згідно переліку. Запідіювання собі тілесних ушкоджень, завдання шкоди державному та іншому майну. Вчинення опору законним діям персоналу адміністрації установ, порушення режиму ізоляції і так далі. Тобто перелік ще розширений, досить широкий перелік, за який відповідно після того наступає відповідальність. А якого виду ця відповідальність може бути? Дисциплінарна, кримінальна, матеріальна? Ну, як правило, засування ідея засовує дисциплінарне стягнення. Це може бути догана, сувора догана, переведена до дільниці ізоляції, приміщень камерного типу. Ну, якщо попередні вже заходи не дали результату, таких засуджених приміщують до дільниці посиленого контролю, де відповідно здійснюється більш жорсткий нагляд за засудженими. Тобто посилений контроль – це засуджені, які, скажімо так, злісні порушники? Так, вони ізолюються від загалу і поміщаються до дільниці посиленого контролю. А якими чином такі дисциплінарні покарання впливають на перспективу засудженого раніше піти додому, застосувати до нього якусь Звичайно, що так. Якщо особа, засуджений, який досить багато має дисциплінарне стягнення, відповідно, що умовно дострокові чи інші пільги для нього вже закриті. Тобто логічно засуджений, який хоче швидше йти додому, він зацікавлений в тому, тому щоб поводити себе в межах встановлених рамок. Так? Аби не порушувати. Зрозуміло. Як ми бачили вже з інфографіки, кримінальна характеристика засуджених в місцях позбавлення волі Львівщини є досить складна. Там є і важкі, і особливо важкі, і досить багато вбивців, грабіжників. Ну, логічно допустити, що не всі ті особи мають наміри щодо подальшої свідомої поведінки і законослухняного життя. Чи є такі випадки, як от показують в фільмах художніх і не тільки, що засуджені дотримуються так званих злодійських традицій, якимось чином чинять опір адміністрації, і чи мають
органи правосуддя якісь важелі впливу на таких засуджених і як це відбувається? Зрозуміло. Ну, почнемо з того, що більше половини засуджених, які відбули вже покарання в установах виконання покарання, все ж таки вертаються знову в установу виконання покарання. Тобто скоюють злочини аналогічні або гірші, ніж вони скоювали до того. Так, звичайно, дійсно є частина засуджених, які, перебуваючи в установах, дійсно намагаються підтримувати так звані ті злодійські традиції. Законодавство створено, відповідно, юридична база для впливу на засуджених, які не дотримуються встановленого порядку та режиму відбування покарань. Значить, ну, всі такі випадки, по-перше, фіксуються адміністрацією установи. Зібрані матеріали передаються в Національну поліцію, яка проводить досудове розслідування. Одночасно такі засуджені ізолюються від загалу до дільниць посиленого контролю. Ну, а подальша вина і ступінь відповідальності визначається вже судом. Ну, слід зазначити, що за такі порушення 25 чоловік зараз перебуває якраз в Львівській області. Тобто ви маєте на увазі, що вони, відбуваючи покарання, вже скоїли ще щось ще таке, щось, що їм суд додав новий термін? Так. Це зрозуміло. Тобто важелі є і їх можна використовувати. Це добре. Скажіть, будь ласка, останнім часом ми дуже часто чуємо про те, що в засуджених та ув'язаних появилися якісь нові права, можливості. Це стосується і спілкування з рідними і близькими, і можливості використання якихось досягнень технологій, зокрема інтернет. Розкажіть, будь ласка, більш детально, якщо можна, що саме змінилося і які воно несе в собі позитивні сторони чи, можливо, негативні? Так, дійсно, законодавством збільшені права і можливості засуджених, які отримує засуджений до позбавлення волі в установах виконання покарань, для скорішої адаптації, напевно, дозволено користуватися засудженим мережею інтернет. Звичайно, що це не будь-де, а в спеціально відведених місцях. Є спеціально визначені сайти, на яких засуджений той чи інший засуджений проглядає інформацію. З одної сторони, це добре для того, щоб він підвищував свій рівень, навчався і так далі. Крім цього, так само дозволено користуватися мобільним телефоном, але знову ж таки не будь-де, а в спеціально відведених місцях. Як правило, це чергова частина установи, де є мобільні телефони, і відповідно засуджені мають можливість скористатися мобільним телефоном, тобто підтримувати зв'язки з родичами, близькими і так далі. Тобто не втрачається оцей відчуття родини, відчуття родини, і десь ближче вони стають до родини, можливо, цей фактор і впливає на те, щоб потім подальшому не вчиняти якісь злочини. Крім того, у нас зараз немає ніяких обмежень щодо кількості передач бандеролей і посилок. До відома, в країнах Євросоюзу практика утримання передач взагалі відсутня. Тобто в них нема потреби чи нема можливості? Чи держава вважає, що вона... Держава, напевно, вважає, що вона забезпечила повністю всім, що... Цього не потрібно. Нас, якби держава теж забезпечувала, то я думаю, що теж би не було потреби. Фінансування, як завжди, та бажає кращого. Враховуючи те, що засуджені мають право працювати і залучатись до спільнокорисної праці, а не обов'язок, відповідно, на їх особистих рахунках, звичайно, грошей нуль. Це все призводить до того, що от основний тягар додаткового забезпечення всім необхідним того ж засудженого лягає на близьких, на родичів, відповідно, велика кількість передач, посилок. Це, мабуть, якимось чином і створює проблеми персоналу, тому звичайно, що певний проблем... догляд, мабуть, здійснюється. Звичайно, що це, тому що для того, аби перевірити ті ж посилки передачі, залучається більша кількість персоналу, що взагалі в загальному відволікає від основних функцій того чи іншого працівника. Пане Володимир, і на завершення розмови якраз про персонал хотів вас запитати.
якими, скажімо так, морально-вольовими, діловими якостями, можливо, якісь кваліфікаційні вимоги до кандидата, який хотів би працювати в органах, в підрозділах охорони, режиму нагляду і безпеки пенітенціарних установ? І на які посади може така людина розраховувати? Ну, як ви знаєте, несення служби пов'язане зі зброєю, тому, відповідно, частина осіб, які забажали працювати в пенітенціарній службі, мають в обов'язковому порядку пройти військову службу. Строкову мову, так? Строкову службу, так. Ну, друге, це те, щоб особа, яка планує зв'язати своє життя з пенітенціарною службою, бажала працювати в пенітенціарній службі, так. Ну, крім того, має бути добросовісна людина і чесна людина. Стан здоров'я? Стан здоров'я має бути так само добрий. Та, ну, відповідно, проходять військово-лікарську комісію для того, щоб встановити стан здоров'я. Посади це є і молодші офіцери, старші? І... Молодші офіцери, старші, молодший начальницький склад, середній начальницький склад. Тобто якась певна кар'єрна сходинка є, і можливість росту теж? Є певна кар'єра, так. Зрозуміло. Пане Володимир, дуже дякую. Нагадую глядачам, гостем програми сьогодні був заступник начальника відділу охорони режиму нагляду і безпеки пенітенціарного управління Львівщини Володимир Цибровський. Дякую. Дякую. Якщо у вас виникли запитання чи теми і пропозиції наступних програм, пишіть на наш акаунт у Фейсбуці або на нашу електронну скриньку. Метало- і деревообробка, виготовлення будівельних матеріалів, меблів, продукції швейної промисловості та товарів народного споживання. А також послуги по виготовленню продукції з матеріалу замовника. Познайомитися з асортиментом товару та ціновими пропозиціями ви маєте нагоду у крамниці українських речей, що на вулиці Городоцькій, 20. Будемо раді взаємовигідному співробітництву та довгостроковим партнерським стосункам. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось у межі за 2 тижні.